Сергій Трофимов завітав до туристичного інформаційного центру разом із 12-річним сином Борисом. Каже, підтримує ідею проведення подібних заходів, адже у Запоріжжі така публічна акція відбувається чи не вперше. Ходимо в школу «Джерело» вже у нас. Відвідуємо школу «Джерело». У нас вже 4-й клас. У навчальному закладі проводиться чимало різноманітних тематичних заходів для діточок. А ось це щось нове. Загалом все сподобалось. Сину також, дивлюсь, було цікаво. У творчих майстер-класах загалом взяло участь 1,5 десятка дітей. Ми розуміємо, що нам необхідно їх соціалізувати. Ми маємо залучати їх до загальних заходів поза стінами школи. І сьогодні у дітей і їх батьків була можливість познайомитися з іншими дітьми. Батьки мали можливість познайомитися між собою. І такі заходи ми плануємо проводити ще. Одними із співорганізаторів заходу стала громадська організація «Культплатформа». Її керівниця Анна Фокіна розповідає, що разом із командою туристичного інформаційного центру 21 березня підтримали всесвітню акцію «Lots of Socks», аби підвищити обізнаність запоріжців про синдром Дауна. Ми прийшли сьогодні. Всі організатори та багато учасників у різних різнокольорових шкарпетках. Це своєрідна підтримка та розуміння людей з синдромом Дауна. Незабаром ми продовжимо цей захід у вигляді експозиції творчих доробків учнів школи «Джерело», а також інших діточок, які мають аномальний хромосомний набір. Зараз тут вже виставлені деякі роботи, але саму виставку ми плануємо урочисто відкрити 26 березня. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.